влітку робили в Києві театральний проєкт, присвячений кримським татарам. І він, попри те, ну, попри те, що не дуже, знову ж таки, веселий сюжет, все-таки, здається, проєкт був наповнений такою надією і вірою в те, що все повернеться на своє місце і все буде добре. І от там був такий текст. Як ми будували свої доми? Коли стоїш під небесами зими, і небеса розгортаються і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями і рови. Звикай жити разом з усіма, день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш у сні. Клади камінь при камінь, будуй свій дім. На глині, на чорноземі тверді. Вибирай у землі з кишень вугілля і сіль. Кожен повинен мати дар для поминків і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, що це питна вода. Коли справді шукаєш виник, то це не ми. Все життя ми будували свої доми. Брила до брили, цвях по цвяху, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, і діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса. Мов упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту. Ніби повертали речам імена. Добрили – брила, по цвяху – цвяху, до стіни – стіна. Голос сильним дається для співу, слабким – для молотого. Мова зникає, коли нею не говориться про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце, світи. Спасибі.